Доброго дня, 13.30, на Поділля, випуск новин п'ятниці 6 грудня. В студії ведуча Світлана Поробок. Колишній військовий рядовий Володимир Шубковський, який служив водієм у 95-й десантно-штурмовій бригаді в 2014-15 роках, сьогодні в День Збройних сил України не одягнув військову форму. Каже, вона нагадує йому про війну, а про неї 35-річний чоловік згадує неохоче. Після демобілізації він створив спілку учасників АТО Летичівського району, звідки родом, а тепер очолив Центр допомоги учасникам АТО Хмельницької області. І відтоді, і дотепер допомагає бійцям після повернення з фронту знайти своє місце в цивільному житті. Центр допомоги учасникам АТО розташовується в кімнаті адміністративної будівлі у Хмельницькому. На столі – портрети 13 загиблих під час виконання військових обов'язків та померлих після поранень і травм бійців з Хмельниччини. У центрі, каже Володимир Шубковський, першими дізнаються про загибель вояка, перевіряють інформацію, зв'язуються з родичами, допомагають доправити додому вантаж 200, оформити документи і влаштувати поховання. Комунікація в нас налагоджена, знову ж таки, з 15-го року. Комунікація налагоджена в повному обсязі. Це і військові комісаріати, це громадські організації на місцях, це ті люди, які безпосередньо приймають участь в ООС, це ті люди, які займаються доставкою, транспортуванням загиблих, тобто груз 200 в нас є, чорний тюльпан. Володимир згадує першого загиблого побратима, відколи сам повернувся з війни. Перший моє після звільнення, перший загиблий – це був мій товариш Летичівського району Юра. Ми, як то кажеться, одного віку, разом брали футбол в свій час, і мені дуже було важко. У кімнаті є речі, які сюди принесли на знак подяки за допомогу бійці. Здебільшого їх уже немає в живих, каже чоловік. Каска вояка з позивним «Комар», прапор військової частини Максима Гузуна. Нам прапор приніс, подарував своєї військової частини, але в такому молодому віці він помер, в нього зупинилося серце. На стіні шеврони. Їх дарують військові за надані юристам за фахом Володимиром Шубковським юридичні консультації. Тут вже більше 500 шевронів. Ще є велика кількість, треба, бачите, треба доклеїти, довішати їх. Як оформити документи для отримання статусу учасника бойових дій, які пільги для них передбачені, де лікуватися, де знайти житло. З усіма цими питаннями демобілізовані звертаються сюди. На столі лежать заяви колишніх військових про виділення їм землі. Від початку 16-го року й дотепер звернулося понад 5 тисяч людей. До 3 тисяч набули права власності і тепер господарюють, каже чоловік. Про свою службу 95-й десантно-штурмовій бригаді рядовий Володимир Шубковський згадувати не хоче. Всі знають, що таке 95-та бригада, де вона приймала участь, і славнозвісний рейд, і оборона Донецького литовища. Ми повернулися до цивільного життя. І повертатися до минулого, так воно повинно нас бути в пам'яті, так ми повинні нагадувати, що ми ветерани, що ми в свій час стали, але ми звичайні люди, які хочемо працювати, хочемо жити, як то кажеться, радувати свої сім'ї і все. Стосовно військової форми, Володимир Шубковський каже, її мають носити тільки військові. Я вважаю, що військова форма, її носять люди, які безпосередньо служать у Збройних силах України. Мені військова форма нагадує тільки військо, нагадує війну. А зайвий раз згадувати про війну чоловік не хоче. Світлана Поробок, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. Обласні ради більше не вирішуватимуть, як об'єднуватися громадам. Учора Верховна Рада України схвалила в другому читанні та в цілому закон про внесення змін до закону України про добровільне об'єднання територіальних громад, розповідає консультант із комунікацій Хмельницького регіонального відділення Асоціації міст України Ольга Поліщук. За її словами, прийнятий закон виключає обласні ради з процесу схвалення перспективних планів формування територіальних громад областей. Тепер обласні державні адміністрації подаватимуть проєкти змін до перспективних планів відразу до Кабінету міністрів України. Ольга Поліщук каже, такі зміни сприятимуть прискоренню впровадження реформи з децентралізації, оскільки закон спрощує процедуру затвердження перспективних планів формування територій громад. 23 проєкти на загальну суму 1 мільярд 49 тисяч гривень подали жителі Красилівської об'єднаної тергромади на бюджет участі. Ці гроші надали з бюджету громади. Про це Суспільному розповіла міська голова Красилова Ніла Островська. За її словами, серед цих проєктів обрали 10 кращих. Ніла Островська додає, у місті це втретє відбувся бюджет участі. В об'єднаній тергромаді вперше. У Красилові перебуває наша кореспондентка Анастасія Збродова. За її словами, наразі відбувається нагородження переможців.
З них комісія обрала 10 кращих проєктів, і їхня сума становить 500 тисяч гривень. Перше місце зайняла жінка, яка працює у школі Криселівського району. Вона хоче облаштувати спортивний майданчик для дорослих та дітей. Друге місце зайняла працівниця будинку культури. Вона хоче в тому приміщенні, де вона працює, облаштувати міні-кінозал, а також ляльковий театр. Сума цих двох проєктів, які зайняли перше та друге місце, становить до 50 тисяч гривень. У міській лікарні Хмельницького об'єднають дві хірургії – малоінвазійну і хірургію номер один. Про це Суспільному розповів тимчасово виконуючий обов'язки головного лікаря Михайло Соболь. За його словами, зміни заплановані на лютий місяць наступного року. Як відбуватиметься об'єднання, що буде з персоналом та що розташується в приміщенні, де зараз знаходиться відділення малоінвазійної хірургії, дивіться в наших наступних випусках новин. Окремі взірці живопису, графіки, іконопису, меблів та етнографії 19-го, початку 20-го століть представили на виставці «Свято в класичному стилі» у Хмельницькому обласному художньому музеї. Про це розповіла директорка музею Ольга Долінська. За її словами, триватиме виставка до 28 лютого. Що представили на виставці з фондів музею, бачив Андрій Гуменний. Виставку «Свято в класичному стилі» у музеї назвали «Машиною часу». Експонати демонструють, як жили, працювали, святкували, творили, кохали 140-120 років тому, розповідає директорка музею Ольга Долінська. Це унікальна можливість познайомитися із творами видатних легендарних митців, які творили і працювали в кінці 19-го, початку 20-го століття. Це і живопис, і графіка, це і яскраві ікони, це також етноодяг. Найстарішими зразками експозиції є ікони, які датуються 18-м століттям, додає Ольга Долінська. Твори 19-го-20-го століття зібрані вперше. Звичайно, вони експонувалися поодиноко, як частина експозиції, які вже були раніше. Але у такому форматі виставка експонується вперше. Виставка «Свято в класичному стилі» вирішає шедеври мистецтва 19-го-20-го століття. Відкрилася найбільшим експозиційному залі Хмельницького обласного художнього музею. Відвідувач виставки Олег Демко займається фотомистецтвом вже 30 років. Чоловік каже, класика – це те, чого в сучасному мистецтві не вистачає. Чудово, чудово, що нарешті виставляємо класиків. Чудово, що нарешті ми маємо взірець, якого нам зараз не вистачає. Не вистачає саме майстерності, не вистачає глибини, розуміння кольору. Родзинкою виставки є можливість не тільки зробити фото експонаті, але й примірити старовинні костюми, каже заступниця директора музею Олена Михайловська. Це відбувається не просто виставка 19-20 століття мистецтва, вона ще й відбувається в будівлі 1903 року. Є можливість прийти і сфотографуватись в одязі стародавніх часів, але це не, можливо, не найголовніше, проте це інтерактивність певна присутня. Можна сфотографуватись під ялинкою, під стародавнім часами, годинниками, які показують без 5-12. Олена Михайловська додає, що серед експонатів є всесвітньо відомі твори. Якщо говорити по рівню шедеврів, то безумовно Олександр Мурашко, «Дівчинка біля столу», портрет Тетяни Язєвої, це є шедевром світового рівня. За словами Олени Долінської, на виставці «Свято в класичному стилі» представлена невелика частина музейних фондів. Останні налічують більше 7 тисяч експонатів. Андрій Гуменний, Олександр Горішевський, новини на Суспільному, Хмельницький. Подискутувати на хакатоні Хмельницька атомна електростанція, загроза чи можливість, запрошують організатори енергетичний кластер разом із Центром екологічних ініціатив «Екодія». Координатор хакатону, виконавчий директор енергетичного кластеру Артур Кокаревич каже, спільно формуватимуть сценарії розвитку Хмельницької області та 30-кілометрової зони біля ХАЕС. З його слів, напрацьовані сценарії передадуть регіональній агенції розвитку Хмельницької області для врахування їх при формуванні нової регіональної стратегії області. Хакатон відбудеться 11 грудня в 10-й годині в Хмельницькому на вулиці Проскурівській, 65. Попередньо слід зареєструватися. Частково буде змінено рух тролейбусів у Хмельницькому в суботу, 7 грудня, у зв'язку з проведенням ремонтних робіт на водогоні на вулиці Степана Бандери. Поблизу перехрестя з вулицею Верхня Берегова знеструмлять контактну мережу. Про це сказав прес-секретар міського комунального підприємства «Хмельницьводоканал» Сергій Буряківський.
За його словами, тролейбуси, що курсують за маршрутами номер 8А, 11, 11А, 12, 18, їхатимуть у напрямку мікрорайону Озерна за звичайними маршрутами, а в зворотньому напрямку – через проспект Миру, Старокостянтинівське шосе та вулицею Зарічанська. Тролейбуси за маршрутом 1А 7 грудня не курсуватимуть. Наш випуск на цьому завершено. Служба новин Суспільного мовника «ЮА Поділля» продовжує свою роботу. Щоб ви могли побачити більше новин в наших випусках о 17, 19 та о 20.30. До побачення!